архітектор, мистецтвознавець, живописець, графік, декоратор театральних вистав та кінофільмів, а ще автор дизайну національного герба України. Це про відомого українця Василя Кричевського. Жив і працював в Україні, проте під тиском радянської влади емігрував за кордон. Проте і там не забув про рідну землю. У Нью-Йорку створено найбільший музей його надбань. Однак рідні хочуть, щоб усе повернулося на батьківщину. Повернення національної спадщини українця-емігранта Василя Кричевського розпочалося ще 93-го. Саме тоді родина одностайно вирішила, його надбання має бути на батьківщині. Для цього до Києва завітав онук митця Василь Лінде Кричевський. Із США привіз близько 300 архівних документів. Я розумію, що є такі колекціонери, які хочуть мати такі роботи тільки у себе в приватній колекції, але це не мій випадок. У будь-якому разі я хочу, щоб вони були не тільки для мене, а й для усіх інших. Перша робота Кричевського на батьківщині у стилі українського модерну – краєзнавчий музей в Опішному. Його він спроєктував ще у студентські роки. Далі – кіномистецтво і, як результат, 12 фільмів. Саме його тризуб – затверджений гербом України. За його проєктом випустили 2-гривневу банкноту та спроєктовано музей Тараса Шевченка у Каневі. Ми шукали фінансову підтримку цього проєкту і знайшли фундацію «Дар». Завдяки зусиллям родини в Опішнянському музеї-заповіднику українського гончарства зберігається найбільша в Україні колекція творів Кричевського. Ще 2003-го понад 300 робіт, серед яких живопис, акварелі, ескізи, графіка, орнаменти, зразки книжкових обкладинок та речі сімейного архіву прибули в Україну з Венесуели. В дарунок їх передала донька, проте на утримання експозиції бракує коштів, скаржаться музейники. А із державного бюджету не виділили ні копійки, тому й змушені заробляти екскурсіями. І ми зняли фільм, і хочемо його поширювати і показувати на українському телебаченні. І це теж один із способів розповісти Україні про Кричевського. Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному вже впродовж 10 років не отримує жодної копійки на придбання експонатів. Одне, коли роботи повертаються до України, а інше, коли вони починають по-справжньому працювати. Коли вони лежать у фондах, їх не бачать люди. Найбільше наше спільне завдання – це спробувати вибудувати систему збереження цінностей, які є в Україні, наших національних цінностей, навіть в умовах, коли держава нам не буде допомагати. А поки митці радяться, найбільший музей великоукраїнця і досі лишається у Нью-Йорку. Ірина Тищенко, Євгеній Степанов. Новини УТР.